Збаразький музей російсько-української війни поповнився новим експонатом. Це безпілотний літальний апарат «Шахет». Його збили бійці територіальної оборони ЗСУ у травні цього року на Херсонщині. Цей експонат нам потрапив як подяка, в першу чергу, волонтерам, бо ми, крім музею російсько-української війни, в цій установі є й волонтерська організація «Штаб національного спротиву Збаразького району», яка працює від 2014 року, допомагаючи військовим на фронт. І от ми передали в 176-й батальйон відділення снайперів 121-ї бригади автомобіль. Тут ви бачите, від збиття його крила повністю вигоріли, тому що тут ще крила були по 3 метри. В розмах крил дуже великий, об'ємний, і вигорілі плати, отакі от різні. Експонат перевірений, хлопці нам уже його передали, повністю знешкоджений. За словами Івани Козирі, у музеї загалом представили майже 2000 експонатів. Це не єдиний безпілотний апарат, який знаходиться в нашому музеї. Також у нас є розвідувальний ворожий безпілотник «Зала», який був збитий перед повномасштабним вторгненням над Попасною. Можете його побачити. І в одній з вітрин є дрон DJI. Теж, ну, ми його показуємо для того, щоб наші відвідувачі розуміли, що як ми купляємо мавіки різних конфігурацій, так само і росіяни мають доступ до тих самих безпілотних апаратів, що і ми, купляють їх і використовують проти нас.